Залишають на призволяще. Члени виконкому Чернівецької міської ради проголосували за проєкт рішення, який суперечить чинному законодавству. Фактично, дітей-сиріт старше 35 років, які мають законні підстави проживати у соціальному житлі, хочуть виселити на вулицю. Деталі у сюжеті. Ірина Перебиковська – сирота. Наразі їй 37 років і ще з 2006 року вона проживає у соціальному житлі у Чернівцях. Минулоріч її та ще двох сусідок по квартирі, старших за 35 років, попередили про виселення та дали час до травня цього року. Ми, звісно, всі були в шоці, тому що ми коли заселялися, ми підписували договори, у нас є прописані наші обов'язки. Ніде немає вказаного про те, на який термін ми там заселялися. Нас не ознайомлювали ні письмово, ні словесно, ніяк. Просто прийшли перед фактом, поклали нам і сказали, пропонуючи нічого взамін, йдіть на вулицю. І це при тому, що згідно з законодавством України, як зазначає Олексій Каспрук, виселити людину, яка проживає у соціальному житлі, можна тільки за умови надання іншого соціального житла. А досягнення 35-річного віку аж ніяк не прописано підставою для цього. Виконком ці всі зауваження проігнорував, прийняв фактично незаконно. Не рішення, яке суперечить чинному законодавству, по-перше, по-друге, порушує права цих соціально незахищених чернівчан. Абсолютно нормальні молоді люди, які працюють, але складна доля, і тому громада має їх підтримувати. От, власне кажучи, це сьогодні викликало моє обурення на засіданні виконкому, але моя думка була проігнорована, і це рішення було прийнято. Під чесне слово, що, можливо, їх не будуть ніколи виселяти. Ба більше, сиротам повідомили, що виселяють їх, тому що планують туди відправити жити внутрішньо переміщених осіб. Коли ми спитали, чому це так і куди це, що з цієї житлової площі, сказали, як ви переселенці, тому що війна. Це була теж ініціатива, зрозуміло, що зараз чиновники від неї будуть віднякуватися, але це було озвучено про те, що ми дівчат виселяємо, бо їм вже 35 років, а ті квартири, що вони займали, ті будемо переробляти під внутрішньо переміщених осіб. Власне кажучи, з цього я і здійняв скандал, тому що я все розумію, ситуацію в країні, але це не означає, що чернівецьких сиріт треба ображати, якого би віку вони не були. Тож поки міські чиновники грають з долями дітей-сиріт та ухвалюють положення, які суперечать чинному законодавству, страждають чернівчани, які і так перебувають у складних життєвих обставинах. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.